Католицьке Різдво для українців віднині стає вихідним днем. Відповідне рішення підтримали депутати Верховної Ради. Декого з чернігівців це збентежило, а дехто поставився до прийнятого нововведення більш толерантно. Я не вважаю, що в Україні, де в більшості всі православні, потрібно відмічати католицьке Рождество. Что значит католическая? Мы должны быть в моде или как, я не знаю. Пускай разбираются сначала с зарплатами, с пенсионерами, потом принимают. В общем, занимаются в Раде тем, что, в общем, такие вопросы мамочкам не актуальны, если честно. Праздники католические, ну, у нас это что же, как бы, католики и православные, мы все равно единые. Церковь всех, наверное, как бы объединяет. Да, ради Бога, очень даже положительно отношусь. В цьому році католицьке Різдво припадає на понеділок. Християнам-католикам та християнам-протестантам відтепер не потрібно писати на 25 грудня заяви на отримання вихідного дня. Ми можемо досвідчити те, що зараз, ну, це майже 30% громадян України, які належать і до католицької церкви, і до різних протестантських церков, можуть святкувати 25 грудня, не подаючи заяву про вихідний день 25 грудня, оскільки, як ми знаємо, це був робочий день до цього часу. І треба було, щоб йти на літургію ввечері, треба було звільнятися з роботи раніше, бо крім літургії, вечірньої літургії, є, звичайно, ще ж традиція святого вечора, коли збирається родина, щоб святкувати Різдво Христове. Чернігівців, які є прихожанами католицького храму, в місті близько 200. Католицький священник впевнений, для них це однозначно радісна новина. В Чернігові є понад 150 прихожан, навіть їх є більше. Звичайно, є такі люди, які можуть регулярно прийти до храму, і є люди, які хворіють, які вже з огляду на стан здоров'я, вік, не можуть прийти до храму. Відповідно, ми їх відвідуємо кожного місяця, молимося разом з ними, сповідь, святе причастя. Але для них, я думаю, що це теж радісна новина, оскільки їхня родина може в повноті зібратися, не хвилюючись про те, що зараз треба швиденько поспішати з праці, все приготувати. За словами отця, християни не знайдуть у Біблії дати Різдва Христового. Каже, у давньому Римі 25 грудня було Днем Сонця. І звідти християни Західної Церкви взяли собі за дату пришестя Господнього саме 25 число. На сьогодні же серед священників йдуть розмови про об'єднання православного Різдва та католицького в один день. Можливо, колись всі ми будемо святкувати в один день християни Заходу і Сходу, в один день Різдво Христове. І таке, ну, моє бажання особисте, як священника, але я знаю, що це не тільки моє бажання особисте, але й церков, щоб ми дійсно, згідно з тим, що заповідав Господь, що ми були одне, ми святкували одного дня. Католицький священник не виключає, що Різдво Христове та Пасху в обох гілках християнської релігії колись стануть святкувати разом.